На дні депутата в обласній раді, присутні ще раз переглянувши порядок денний наступної сесії, взяли участь у своєрідному навчанні з е-декларування. Фахівці відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення апарату Івано-Франківської обласної держадміністрації детально проінформували зацікавлених про основні вимоги електронного декларування та застерегли від помилок, які трапляються при заповненні декларації. В розділі інформація про членів сім'ї суб'єкта декларування. В багатьох виникає питання, кого включати, кого не включати в члени сім'ї для подачі декларації. Відповідно, ми десь ці речі роз'яснюємо, пояснюємо, розказуємо, де можна знайти відповіді на питання. Що стосується майна, дуже часто бувають випадки, що в декларації ці є суттєве новшество, тому що ми повинні заповнювати інформацію про майно, де потрібно вказати вартість майна на дату набуття і за попередньою оцінкою. Багато хто не знає цієї вартості, не володіє нею. У паперових деклараціях вказувалися земельні ділянки депутатів, в яких тільки вказувалася площа, місце знаходження. Зараз є необхідність носити ще й кадастрові номери.